Та-да-да-да-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, товариство, тиждень лишається у нас до того, коли ми дізнаємося, хто ж поїде представляти Україну на Євробачення 2024. І що ж, я маю зробити розбір, маю сказати свою думку. Отже, я прислухався до пісні, пам'ятаєте, я реагував, перша реакція на пісню Тереза і Марія, можете подивитися її. Я думав, що мені не так з піснею. Нарешті я її вислухав і вже повністю сформулював свою думку. І зараз у цьому відео ми зрозуміємо, чому вона так чіпляє, чого вона така дійсно класна, хороша, дуже хороша робота, що в ній не так, на мою думку, і на думку деяких багатьох людей, бо я так читав коменти. Ну і, звичайно, ми ще подивимося з вами живий виступ, адже з'явився живий виступ на 1+1, вони співали наживо, сніданок 1+1, і то буде теж цікаво. Да, як вам, до речі, вогонь? Гарно зігріває. Це вогонь з мого каналу. У мене на Ютубі взагалі є 3 канали. Цей, власне, канал з релаксаціями, з такими вогниками, там різні колискові, різні такі цікаві атмосферні відео. Тому підписуйтесь, будь ласка. Посилання буде в описі до відео. Також в мене є ще канал композитора, де я виставляю всю свою музику. Тому також запрошую. Посилання в описі. Ну що, панове, готові? Давайте так. Я відкриваю свій секвенсор і ми одразу стартуємо, так? Послухаємо, нагадаємося собі шматочок, як починається пісня. Оп, стоп, це я ще барабани свої. О, нагадаємось, поїхали. По суті, інтро в нас триває 15 секунд, і це інтро складається з 2 однакових фраз. Ну, в музиці теж є така штука, як Ctrl-C, Ctrl-V. Записав шматочок і 2 рази його розмножив. От перший шматочок і от другий шматочок. Да, тільки там барабанчик ще додали. Але це розумно зроблено. Це дуже класний хід. В чому? Тому що з самого початку це частий прийом в поп-музиці, коли інтро звучить за мотивом приспіву. По факту це є приспів. Але трошки видозмінений у вокаліз. І воно дійсно чіпляє. І ти фактично вже готовий до приспіву. Далі що ми чуємо? Далі ми чуємо... Класний фольклор, класний, такий жирненький, смачненький. І я не знав, хто тут з них співає, в живому виступі я побачив. Але скажу, що тут дійсно класно, так все колоритно звучить, гарненько звучить. Все, да, до речі, про темп 114 ударів в хвилину, це досить так швидко, але не дуже. Тому що марш, наприклад, має 120 ударів в хвилину, трошки далі. І вся пісня фактично побудована на 4 акордах. І дуже цікаво вони зробили, і вони синкопували акорди. Тобто, якщо ми, наприклад, от дивіться, я зараз включу вам барабани, щоб було зрозуміліше. Вони не стали робити зміну акорду в долю. Тобто, да? Це я зіграв в долю. А тепер послухайте, як я синкопую другий акорд. Зрозуміли, так? Ця синкопа, ця передчасна зміна акорда на слабку долю, а не на сильну, вона дає також таку розкачку, качає. Ну це дійсно класно. Молодці. В цьому плані класно. Тут теж класно. Нема питань. Все супер. Йдемо далі. Далі в мене були питання, і я що виділив. Тут також вона сконструйована пісня досить гарно. Досить гарно. І одразу ми чули приспів, і фактично ми можемо вже приспів співати. Один єдиний моментик в мене був по тому. Дивіться, ось це місце. Слухайте. Фактично тут Джері, Яна, задає планку енергії і потужності вокалу. От вона задає планку енергії і потужності вокалу, і в кульмінації має бути ще вище. Але, на жаль, ні. Тому з одного боку такий прийом чіпляє і заставляє слухати пісню тебе ще раз, а з другого не дає тобі розслаблення. Ну, давайте ми порівняємо. Я навіть вирізав цей шматочок і зразу, щоб порівняти з максимальним самим останнім приспівом. Слухайте. Чуєте потужність? А тепер останній приспів. Ще раз. І.
Це шматочок з останнього приспіву, він мав би бути взривним, але ні. Розумієте, отут, в цьому моменті, тут круто Яна звучить, крутейше просто, класно, напружено, все супер. Аж витягує, та розумієте, аж витягує. І це слова «палай, мала, палай» якраз класно, тут вписується гарно. Але вона подразнилася з нами таким чином. Ми чекаємо всі, що буде ще розрив більший вокальний, а його нема. І по суті, можливо, і ти хочеш переслуховувати. Наприклад, мені хочеться переслуховувати цю пісню заради оцього моменту. І оце от. Ну, це круто. Ні, кльово, кльово. Далі. Я казав, що перший вокаліст, він на мотив приспіву зроблений. Так от, слухаємо приспів, да? Слухаємо приспів. Да. А зараз дивіться, що я зробив. Я додам ще цей вокаліст початковий. Поїхали. До приспіву. Слухайте. Класно? Ну, фактично, да? Ви зрозуміли. Далі. Там додаються барабани. Тепер ось оцей хук був доданий. Ну, він пожвавлює пісню і додає їй ще більшої барвистості і різноманітності. Ну, скажу вам чесно, це не Півоваров. Дивіться, ми з вами про це поговоримо. Це є луп, є певні лупи, тобто семпли певних хорів забиті. І, скоріше за все, він використаний, плюс він може бути трошки видозмінений, можливо, форманта там піднята або опущена. Це, тобто, більш таки можна зробити електронну, такий більш грубий голос. Ну, дивіться, в мене, наприклад, тут під рукою є отакі різні семпли. Так. Під рукою є різні семпли, які я можу використовувати в своїй музиці. Тобто, ну, це часта практика, використовують. Нема проблем. Але далі, що цікаво, дійсно цікаво, коли на репі. Ви бачите, всі акорди і зламаний цей ритм, воно все класно робить. Все класно звучить, все добре. Ну і далі на репі оцей гея-гейо. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не полікотя по палиці, хай хтось хова за Да? роки ж летять, десятям, скоро вже кінець. І хай... Так? Розумієте? Він теж тут добре лягає. Але знову ж таки, все можна, наприклад, давайте поекспериментуємо разом з вами і додамо ще той вокаліст, да? Самий перший, який ми пам'ятаємо, до репу. А ну, слухаємо. Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ні петля, ти хто подає на своїх плечах. Розумієте, що відбувається? Тобто вся пісня, вона така, вся разом. І в кінці, що нас чекає? Тобто те саме, що почали, по факту, ця пісня складається з приспіву, з мотиву приспіву, от він такий невеличкий, потім куплетик фольклорний, і куплетик від Яни трошечки, і реп начітка, і все. Далі, що мене не влаштовує в цій пісні? Дивіться, ми пісні завжди цінуємо за те, за що? За індивідуальність артиста, за, скажімо так, різноманітність і різнобарвність, за тембр вокалу, за тембр вокаліста. А тут що в нас відбувається? По факту ми чуємо хор. Ну, спочатку Джері з нами побавилася, показала, що вона файний має голос вокаліст. Да, уберу барабани. Да? Ну, класний вокаліст. Отут. Де тут Яна співає, де тут Альона співає. Тут просто я чую хор. Розумієте, коли бек-вокали... Чому бек? Це ззаді називається. Бек-вокали десь ззаді. Вони підсилюють, вони допомагають, але вони не ховають тембр голосу виконавця. А тут я не можу навіть розчути, де співає Яна, де співає Альона. Ну, знизу пробива собі шлях, да? Знизу співає. От єдине місце, в якому я дійсно кайфую, це ось це. І то вона тут з беками вальошить, розумієте? Далі, Альона. Питань до начітки, до репу нема зовсім. Так само, як і до тексту. Все з текстом добре. Єдиний момент, коли ти береш в свою пісню якісь символи,
то будь готовий, що не для всіх ці символи такі, як ти собі трактуєш. Ну, тобто ми знаємо, що у всьому світі Мати Тереза – це символ милосердя, людяності, гуманізму, і дійсно неймовірна жінка була, і Нобелівську премію має, і все. Ну, тобто в ООН там, ну, все добре, все добре. Але не для всіх це є так, розумієте? Ну, з Дівою Марією, теж. Але дивіться, з християнської точки зору вони все правильно роблять, вони молодці. Що в нас пише? Прославляє ім'я Господа свого. І тут вони, ну, правильно, молодці, дійсно. Але ж вважаємо на те, що пісня їде на Євробачення, і країни-учасники, вони не всі християни. Ну, тобто, уявіть собі, якби, наприклад, якась країна, яка сповідує іслам, наприклад, співала пісню «Аллах, Аллах, слава Аллаху». Ну, хай буде, я нічого не маю проти, але просто уявіть, ставте себе на іншу сторону. Розумієте, як це будуть сприймати інші люди. Далі. Але все, в мене нема питань. До тексту, до суті, до розуміння, все, кожна фраза, все добре. Єдиний ще моментик такий невеличкий. Тут не особливо я чую, як текст поєднується з музикою. От навіть оці чоловічі хуки були використані. Як музичний прийом, Але ну, для чого воно тут? І що воно дає, по суті? Я не можу. Напишіть в коментарі, дайте відсилку. Я щось не можу собі зметикувати, що воно дає. Отак. І по пісні майже все. Єдиний ще момент, от і тут. Ми чуємо хор, реально чуємо хор. Я майже не чую прекрасний, бо у Яни прекрасний тембр голосу, вона класно, все. Я майже не чую її. Альона, репна, чітка, там її все чути, там видно її індивідуальність, от вона чітко, все, класно все. Джері трошки змазано в цій пісні. Я не відчуваю такого великого задоволення, такого вокального задоволення. І як я казав, мені тут бракує дійсно вокального вибуху. Дай більше, Яна. От ти дала тут, то на останньому куплеті, можливо, зроби якийсь ще вокаліст, чи ще щось. Але врубається, чи на октаву вище, чи як. Але щоб це було дійсно тому що планка з самого початку задалася. І я вам скажу, що кульмінація, кульмінація вокальна це була отам. Ми почули на «Мала палай». Може хтось скаже, що класно, але тепер уявіть собі, що ви приходите в гості і вам спочатку дають солодке, а потім картоплю, а потім суп. Там, наприклад, Зрозуміло. Кульмінація є кульмінація, вона має бути під кінець, тому що це ще так можна вважати як марафон. От уявіть собі, ви біжите марафон. Спочатку ви біжите класно, потім менше сили, і до кінця ви вже ледь добігаєте. В пісні ж ти біжиш марафон бодро, а під кінець ти піддаєш ще більше. І це високий професіоналізм, і це показує, що навіть, бо навправду 3 хвилини, хоча 3 хвилини виступ триває, але воно стільки сил забирає, що ти реально як витисний лимон виходиш зі сцени, тим більше, коли величезна сцена, камери, все, і величезна відповідальність на тобі. Тому найкрутіший професіоналізм – це коли під кінець пісні ти можеш дати ще більше, ніж ти давав на початку, зовсім свіжий. От в чому фішка. Тому і кульмінації в кінці так і ціняться. І це воно природньо так є. Далі. Все, ми з цим розібралися. З піснею, 4 акорда. Кому цікаво, то можу сказати. Соль мінор, фа мажор, та-та-ра-та-та, до мінор і мі бемоль септ. Мені мікрофон заважає клавіатуру, бачите. Ось таке діло. Далі. Живий виступ. І це сама бомба. Знаєте що? Тепер, хто не готовий чути таку критику реально, то можете виключати відос. Хто хоче літати далі в рожевих окулярчиках, виключайте відео. А я скажу, чому я це роблю. Тому що я знаю, що Яна і Альона, вони реально можуть круто зробити. Але живий виступ проанонсував. Давайте тепер. Коли ти пишеш пісню, думай, як це все буде. Давайте. Чули? Пук-пук-пук-пук. Це зроблено для того, щоб вступити разом з фонограмою. Зрозуміло. Слухаємо. Чуєте?
Вона не дотягує. Вона в цьому вокалізі не дотягує трошечки. Там щось 0,025 тона. Вона не чисто співає навіть цей вокаліз. Ну, дивіться, ніжно це не означає втомлено. Маєш бути зібрана. Далі. Ви чули? Ну, от реально, це не висока нота, але вона і не дотягує, вона не чисто інтонує. Я скажу чому. Скажу чому. Багато хто там вже навіть читав коментарі, що вже йдуть відгуки, що там студія не предназначена для живого виконання, що те, що з апаратурою, що монітори, там тра-та-та-та-та-та. Ні. Знаєте, в чому проблема? В чому причина? Зараз ви ще переконаєтесь на відео. Вони її не відшліфували, цю пісню. Ця пісня просто не відшліфована. Вона сира у виконанні. Тобто, одне діло записати в студії, по кусочках собі писати, ще копіювати, да? Ми зараз це все побачимо. А друге діло наживо відпрацювати пісню від початку і до кінця і ніде не збившись. А тут вони навіть і забували, де хто співає, що вступає. Ну, коротше, поїхали. Круто? Оце я почув Альону. Джерело. Ну, як так може бути? Вони плечах. Де ці ноти? Це ноти мають плечах. Да? Там. Да, от нота. А вони десь. Ну, далі. Отут добре. Отут добре. Вокаліст був лажово, а тут добре. Розумієте? Кусок добре звучить, кусок недобре. Далі. Я дивлюся на них. От яке шоу можна зробити на цю пісню? От реально. От подумайте, як вони шоу. Ви дивіться на них, як вони себе ведуть. Кльово, тут кльово. Ну тут реально хор, тут вони сховані, тут вони співають, не співають, може співати, можуть не співати, все, беки звучать. Ну реально. Ви чуєте? Вони не витягують, вони лажають. Слухай. Ви чули? Пісня не вкатана, не вшліфована. Цю пісню треба, якщо ти їдеш на Євробачення, ти представляють все, ну, ти маєш її співати, проспівати 1000 разів, вкласти прямо. Розумієте, нікого не цікаво, чи ти виспаний, не виспаний, ситий, голодний, не голодний, температура в тебе чи ні. Ти маєш вийти на сцену, за 3 хвилини видати все, що ти можеш. І для того, щоб це зробити, для того ми по 8 годин на день репетуємо, можемо по 1000 разів співати одну пісню, для того, щоб вона вкаталась настільки, щоб ти навіть сонний її заспівав ідеально. А тут вони просто її не зробили, просто не допрацювали. Просто, скажімо так, забили на своїх фанатів, на своїх шанувальників. Бо пісні Джері Хейл я розбирав, круті пісні, все, ну класно. І тут добре було. Чуєте? Середина пісні. Ви чуєте, як Альона співає? В неї їй чи що, чи вже важко, чи як. Ну, тобто, одне діло, коли ти в студії вставляєш якийсь семпл, о, кльово, качає. А друге діло, як це все реалізувати наживо. А наживо воно звучить. Ну, іде. Ну тут молодці, кльово, безспорно, тут молодці. На своїх плечах ще мала дівчана, сидолючан, не бажа, що до батькова за посмішкою ненависті задиш, ти пускаєш серце ні до pra любові сам. Все, не вистачає їй. Дивіться, їй не вистачає тут уже. І зараз одну фразу перехопить Яна. З одної сторони це класно, коли між собою могли б взагалі по фразі розбити це все діло, цей реп. Але тут він перехоплює одну фразу Яна через те, що Альоні треба дихання взяти і відхапатись. Дивіться, слухайте. І ця фраза, що взяла Яна, вона пропала. Давайте ще раз послухаємо. Ти пускаєш серце ні до pra любові самі. В небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш, ті, хто з тобою завжди будуть з неба слідувати предки. От по Яні неясно. Вона предки кинула з нами мама Тереза, начебто вона має співати цю фразу, вона не співає її в мікрофон. І воно ніяк не змінюється в звучанні. Я босі, ніби поле.
Оці реально, оці переходи, накладення а-ля 80-ті, 90-ті. Блін, на що ви так робите? Дайте обох їх побачити. Знову те саме. Вирівнялася під кінець. Останніх 2 рази вокаліст вона добре заспівала, а на початку то взагалі щось таке було. Таке діло, товариство. Так що дивіться, вам вирішувати. Не знаю, як скажете, кого оберуть. Я взагалі чого знімаю це відео. Мені ж не все одно. Я розумію, потенціал в них є, і вони можуть зробити класно все. І дійсно, я вам так скажу, якщо їх оберуть, я все одно буду задоволений тим, що вони будуть представляти нас. Але я бажаю, щоб це було зроблено в ідеалі, це все діло. А я як музикант чую, що тут ні. І да, дійсно, на Євробачення треба більше Яни, більше, щоб її вокал, її тембр чувся, не ховатися за бек-вокалом. Тому що, дійсно, студійно може класно, але живий виступ то є живий виступ. І це все реалізувати треба. Хея, хейо, це все пропрацювати всі оці моменти потрібно. Тому що я хочу, щоб це все було класно, щоб було краще. Як кажуть, нема межі досконалості, але ж до цього потрібно рухатися. А для того, щоб так рухатися, треба працювати. От і все. Ну що, товариство? Отакі в нас моменти, так що думайте, робіть висновки. Якщо брати в цілому пісня класна, я думаю, шоу зроблять, все буде добре, але їм треба ще попрацювати. І реально, через тиждень ми будемо бачити, чи вони взялися до того діла, чи просто аби як думають, що фан-база їх витягне. Так що будемо дивитися. Ну що, товариство, щиро дякую вам за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Тримайте хвоста пістолетом!